Інтерактивно-розвивальна кімната розташована на першому поверсі одного з університетських гуртожитків. У передпокої біля вікна – фотозона. На стінах – смайлики, виготовлені руками студентів. А це ігрова кімната. Сьогодні сюди прийшли перші відвідувачі. Це вихованці тернопільського дитячого будинку «Малятко». Майбутні педагоги допомагають дітям освоювати інтерактивні розваги, навчають. Наступний бере квадрат, Максимку. Наступний квадрат. Ой, молодець, так. Трикутничка бракує. Так, ставимо на це місце. Молодець. Ми детально розробляли, що потрібно нову кімнату. Також ми активно співпрацювали з факультетами на нашому університеті, особливо з інженерно-педагогічним факультетом. Ми ці іграшки виготовляли саме студенти інженерно-педагогічного факультету. Інші забезпечення, дидактичні книги, інші дидактичні ігри розробляли наші студенти. Студенти повністю все робили власноруч, шили ось тими ручками, для того, щоб в нашій кімнаті все було прекрасно і чудово, діти були щасливі. Керівник проекту Оксана Писарчук розповідає, це третя інтерактивно-розвивальна кімната у Тернополі, яка має сучасну інтерактивну підлогу. Це ви можете бачити інтерактивно-розвивальна підлога, яка включає понад 30 ігор-завдань для дітей інклюзивної освіти і для здорових дітей. От, наприклад, це якраз для інклюзивної освіти, коли ми діти дивляться, як все це відбувається, народжуються квіточки. Все це може бути і під музику, і завдання на час, на змагання. От в цьому родзинка нашої кімнати – це спортивно-ігрова зона, де передбачено шведська стінка, ростомір для дитини і скалодром. Наступна зона – геймерівська, де розміщений сучасний Xbox, телевізор і, ви бачите, подушки-груші для діток, які в такому розслабленому режимі можуть проводити заняття на цій зоні. Це дитяча кімната, яку ми будемо використовувати як в навчальному процесі, так в процесі підвищення кваліфікації працівників дошкільних закладів. Так само і будемо використовувати цю кімнату для навчання, розвитку, відпочинку діток міста Тернополя, навколишніх місцевостей. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.